це, що таке за антенна стоїть? Юнга, Юнга, Мар. Задаю. О, гражданські, батя, вийдіть, будь ласка. Как вам живется? А мы тут освобождаем свою землю. А мы ждем, когда вы освободите. О, силушка наша работает. Давай, давай, насыпай. Є чим годувати його? Да, да, є. Братан, ми тебе зараз нагодуємо. Окей, окей, так. Зараз, от це приходить. Ей, ти, гордицька. Так, це у нас ти тільки розлігся, да? Баку. Да. Ти що вони курять, парень? Да. Та і наші сьогодні хороші роботи. Вони ждуть, поки ми зараз вийдемо, навалимо їм пізюлі. Наш там?